Візуальний шум, малюнки балончиками, реклама наркоречовин. Місто настільки засмічене неналежними написами та малюнками, що люди звикають до неестетичного вигляду середовища. Чи не сталося так і з дніпрянами? Ну є, але що робити? Як? Це не побореш. А я вважаю, що не треба з цим боротися. Дуже приємно, коли нарисована там якась красива картина. А якщо це не картина, а якийсь напис сумнівний? А, ну, то друге діло, звісно, якщо напис. А якщо картина, то друге, то воно приємно дивитися. Смотря чим розписаний. Якщо якими-то приємними графіті, мені здається, це формування культури стріт-арта. Але якщо матами, ну, теж відображення чоловічої такої культури. Все є відображення культури. Якщо б це якісь... Интересные зарисовки были, это одно дело. А когда так намажут, тогда это не то. Очищають сумнівні написи та графіті дніпровські комунальники. Почали 5 квітня з гранітних огорож на Січеславській набережній, озброєні піскоструйними очищувачами. Пісок під давлением з великої скорості збиває краску. У нас по планам до кінця пройти хоча б... До мера Херсонского моста, по-моему. Я знаю, планируют всю неделю чистить набережную с понедельника и до пятницы. Пісок в апараті під тиском 8 атмосфер. Комунальники працюють у захисному одязі, масці та рукавицях. Інакше, пояснюють, можна травмуватися. Піскоструйні очищувачі фахівці вважають жорсткими не лише для людей, а й для поверхонь. Треба бути знавцями та уважно обирати режим роботи, щоб не деформувати матеріал і не зіпсувати вигляд. Комунальники запевняють, все продумали. М'які поверхні, він портить, звісно. Якщо фасад там м'ягенький, пенопласт, то піскоструєм там робити нічого. Спортить просто і все. В основному гранітне таке ограждення краще всього. Та навіть і на жорсткому режимі відчищаються написи непросто. Ну, все погано вичищається. Трудно вичищати. Наприкінці минулого року в нашому місті виник громадський рух «Ми Дніпро». Його учасники – урбаністи, дизайнери та благодійники. Організатори вже тестували свій метод і розпочнуть роботу за 1.5-2 тижні. Дев'ятий канал навідається на ревізію громадського проєкту. Тоді порівняємо результати. Стас Коновалов, Олександр Наумов. Новини Дев'ятого каналу.